Вітаю на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». І сьогодні в ефірі будемо говорити про посилення контролю за дотриманням заходів безпеки. У зв'язку з цим сьогодні у Миколаєві співробітники патрульної поліції та Укртрансбезпеки проводять рейди та штрафують порушників карантинних вимог на транспорті. Наскільки дотримуються миколаївці правил безпеки? Чи є штрафи та посилений контроль дієвими способами нагадування громадянам про небезпеку пандемії? На ці та інші питання сьогодні відповідатиме гість студії Віталій Даніл, начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області. Вітаю вас. І перше у мене запитання таке, як саме проводилась перевірка? Доброго вечора. По-перше, було прийнято рішення у зв'язку з тією ситуацією, я, напевно, зніму маску, так як не дуже... У нас є соціальна дистанція. І нас двоє, не більше. І нас двоє, так. По-перше, було прийнято рішення щодо проведення таких перевірок, дотримання саме перевізниками карантинних норм. У зв'язку з тим, що ситуація, яка показала в Україні, це велике збільшення громадян, які захворіли на COVID-19. Так, і я уточню, що станом на 10.00 24 червня в Миколаївській області виявлено 9 нових підтверджених випадків на COVID-19. Так, і, зокрема, як ми побачили, що в Миколаївській області, в місті Миколаєві виявлено нові випадки, було прийнято рішення нагадати громадянам міста Миколаєва щодо дотримання норм карантину. А так як ми знаємо, що перевізники, які нехтують даними правилами, і одна особа може заразити, наприклад, невизначену кількість, тому що встановити кількість, саме хто з нею проїжджав в одному маршруті, неможливо, бо багато громадян користуються маршрутно-транспортними засобами. Тому було прийнято рішення звернути увагу саме на даний аспект. І під час перевірки, наприклад, сьогодні в місті Миколаєві працювали 4 локації. Так, ми ще до цього обов'язково повернемося і запитаю про локації. Таке уточнююче запитання. Це йдеться про нові обмеження чи саме про посилений контроль за раніше встановленими правилами безпеки? Це, я б сказав би так більше, нагадування громадянам про те, що у нас COVID-19 ніде не дівся, він у нас є. І послаблення карантину може спричинити велику епідеміологічну певну ситуацію в місті Миколаєві. І це призведе до жорсткіших певних обмежень, що ми не хочемо допустити. Зрозуміло. Я пропоную переглянути відеоматеріал наших колег із служби новин Олександра Гордієнка та Ігоря Чорного. Вони сьогодні спостерігали за роботою співробітників патрульної поліції та Укртрансбезпеки. Давайте переглянемо відеоматеріал, а потім прокоментуємо у студії. Кільце між Херсонським шосе, проспектами Центральним та Богоявленським. Патрульні зупиняють маршрутки. В салоні всі мають бути в масках та не має бути стоячих пасажирів. У всіх пасажирів є масочки. У вас немає? А чому ви без маски їдете? Ну все добре. Дякую. Пожалуйста. Пасажирів, які їдуть стоячи, просять вийти з салону. Серед таких Міла Непоєвода. Дівчина їхала з проспекту Героїв України, але до місця призначення не доїхала. Соляних на водопій треба доїхати на роботу. Я не знаю, як це зробити зараз. Знала, що стоячи їхати не можна, але ми поступилися місцем людям похилого віку і нас висадили. Паралельно із перевіркою карантинних обмежень патрульними, інспектори Укртрансбезпеки перевіряли документи та путівки у водіїв. На маршруті виявили транспортний засіб, водій якого вийшов на роботу без відповідних печаток лікаря та механіка, які мають проставлятися кожного дня перед виходом на маршрут. Перевіряючі переїжджають на Миколаївський міжміський автовокзал. Тут диспетчер розповідає про вимоги до пасажирів перед відправленням. Люди чекають без масок на остановочки. Люди очікують без масок на зупинці. Ну а хто хоче присісти, у масочках заходять в салон. Перед відправленням я їх прошу всіх вийти на платформу, перевірити температуру. Чи нема в когось температури підвищеної? Температура повинна бути не більше до 37 градусів. А якщо більше? Такого, слава Богу, не було на моїй практиці. Ну, чоловік такий просто не поїде у нас. За словами диспетчера, перед виходом на маршрут приміські та міжміські автобуси дезінфікують. Вдягнути маски. Обов'язково в салоні знаходитись у масках. Чесно кажучи, навіть медики кажуть, що маска не рятує ні від чого. Ну, хіба що коли чхає людина. А бізнес, він же вбивається третій місяць. І від цього нікому не легше, ви ж розумієте.
Ну, ми побачили такий коротенький сюжет такого насиченого дня, який у вас був сьогодні. Тож давайте прокоментуйте більш детальніше, які саме порушення були виявлені під час перевірки. Під час перевірки було виявлено порушення карантинних норм, а саме перевезення пасажирів як в стоячому, так і без масок. Про що було складено під час даної перевірки 3 адміністративних протоколи, які будуть направлені до суду. І суд буде приймати рішення притягувати до відповідальності та накладати стягнення. Хотів би нагадати, що водій, який перевозив пасажири без масок і в стоячому вигляді, то він несе відповідальності в розмірі від 17 тисяч гривень. Так. А керівник підприємства, перевізника, тобто сам перевізник, який допустив дане порушення на його маршрутно-транспортних засобах, то він несе відповідальність від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Приймає рішення в даних випадках тільки суд. Ми тільки фіксуємо і направляємо до суду. Ви кажете, 3 протоколи були. Це за сьогоднішній день було складено? За сьогоднішній день, а саме під час здійснення даних перевірок, було складено 3 протоколи щодо порушення. Це відповідно до статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме 44 прим. 3 було складено на водії маршрутно-транспортних засобів. Щодо інших порушень, було виявлено порушення, а саме і знято з маршруту водії маршрутно-транспортного засобу, не пройшов обов'язковий медичний огляд та огляд техніка. Про що було складено відповідні матеріали і склала також Укртрансбезпека склала відповідні матеріали щодо даного порушення. І ми зняли з маршруту. Щодо, ви кажете, медичного огляду перевізника, він якийсь посилений в період карантину чи ні? Що входить в цей огляд? Температура чи що? В обов'язковому порядку перевіряється стан водія алкогольного, ну, щодо алкогольного сп'яніння. Можливо, він перед цим вживав алкогольні напої і ще не вивітрилося на нього все. Це в обов'язковому порядку. Були виявлені раніше такі факти, що водії маршрутно-транспортних засобів перебували в стані з явним ознаком алкогольного сп'яніння або в стані алкогольного сп'яніння. Щодо в даному випадку, під час карантину взагалі є недопустимим, що лікарі не перевіряють, тому що, не дай Бог, водій маршрутно-транспортного засобу хворий на COVID-19. І він піддає ризику протягом доби, перевозячи невизначену кількість пасажирів, майже все місто може заразити. Має температура перевірятись? Обов'язково температура, обов'язково перевіряється його фізичний стан, чи йому не стало гірше, можливо, сухий кашель і тому подібне. Якщо повністю це все проходиться, то водій тоді допускається. Ну, тобто лише одного водія за сьогоднішній день виявлено, що він не пройшов медичний огляд, звісно, правильно? Ми виявили і в обов'язковому порядку зняли з маршруту, не дали змоги далі провести людей. Угу. Щодо дезінфекції транспортних засобів? Дезінфекція транспортних засобів повинна проводитися постійно після закінчення маршруту. Тобто маршрутно-транспортний засіб, який виїхав на лінію, здійснює один рейс по місту Миколаєва, він вертається назад і проводиться обробка даного транспортного засобу. Коли немає нікого в салоні і водій відпочиває, тому що повинно воно вивітритись. Ну а ким саме проводиться дезінфекція? На кільцевих зупинках зобов'язання це стоїть на самому перевізнику організувати дану обробку маршрутно-транспортних засобів. Ми також в посильному варіанті перевіряємо, як вони дотримуються даних норм і перед випуском маршрутно-транспортних засобів на лінію. Це відділ безпеки дорожнього руху 4-5 годині, він направляється до гаража з місця, де випускається маршрутно-транспортний засіб, перевіряються наявні документи, а також ще оброблено даний маршрутно-транспортний засіб якимись протиепідемічними засобами. Так, є таке. Мені режисери підказують, що є до вас запитання. От, зокрема, жителька Корабельного району нашого міста Катерина запитує, що відколи почалася ця перевірка, така посилена, саме від сьогодні чи ні? Адже в п'ятницю ввечері вона поверталася додому і була переповнена також людьми транспортний засіб. Відколи ж тоді була перевірка? Тобто перевірка почалася, ну, з того моменту, коли в країні стала велика кількість захворених на COVID-19 і збільшена велика кількість. Це почалося з понеділка, дана перевірка, але я хотів би нагадати… Але ви саджували в п'ятницю вже. Так, а це було в п'ятницю. Я хотів би нагадати, що, наприклад, в суботу звернувся громадянин на лінію 102 і вказав, що в трамваї знаходяться багато людей без засобів захисту, а також є багато стоячих. Приїхала патрульна поліція та оформила водійку трамвая на той момент.
Так, давайте ще розбиратися. От дивіться, коли зупиняють, наприклад, да, перевізника, бачимо, що там більше людей, що є стоячі. Відповідає за це водій? Про те, що якщо водій перевозить в стоячому вигляді, то несе відповідальність водій, відповідно до постанови Кабінету міністрів України щодо карантинних обмежень. А щодо того, що в транспортному засобі знаходяться багато громадян без захисних масок, так, несе відповідальність перевізник. Угу. Тому, відповідно, як в даній ситуації щодо трамваю, ми будемо, швидше за все, найближчим часом складемо відповідний протокол на директора даного підприємства. Щодо того, в нас є зафіксовано, що всі, майже всі громадяни знаходились без захисних масок. Якщо людина і пасажир їде без маски, їй має право чи повинен водій видавати захисний засіб чи ні? Водій не зобов'язаний надавати, але ми, побачивши ось сьогодні ситуацію, що коли ми зробили зауваження, багато людей, які були без маски, вони просто достали з кишені маску, вона при них є. Просто водієві потрібно нагадати пасажирові, що потрібно одягати маску. Тому ми побачили, що всі достали маски, тільки тих, кого не було, ми побачили дівчину, яку ми висадили з маршрутного транспортного засобу. А якщо водій має право відмовити в проїзді, якщо громадянин не має маски? Так, в нас є ще одне коротеньке відео. Я прошу режисерів показати, як дотримуються карантинних правил практично в центрі нашого міста. Давайте подивимося, ви потім прокоментуєте. Добре? Бачимо, що є попередження, так? Так. Але ж люди знову без захисних засобів. Тут більше велике питання до працівників, які працюють в даних закладах, неважливо в яких закладах, тому що потрібно нагадувати громадянам. Я, наприклад, особисто, коли заходив в крамницю і забув одягнути маску, прийшов з роботи і вирішив зайти закупити додому. І коли заходив в крамницю, потрібно, не одягнувши маску, мені зробили зауваження, я достав з кишені, вона була завжди при мені. Просто коли ми знаходимося на вулиці, більшість не одягає масок, тому що невелике скупчення людей, є певна дистанція, і на свіжому повітрі, особливо в літню пору, дуже некомфортно в маски ходити цілий день. Зрозуміло, ну от кажете, що відповідальність за те, що людина без маски в маршрутці на людині лежить, так? Чи будуть штрафувати пасажирів в такому випадку? В даному випадку лежить відповідальність на водієві і та перевізникові. Якщо водій, перевізник наголошує водієві про те, що він зобов'язаний брати тільки пасажирів, які будуть в захисних масках, і нагадувати про це, а інших пасажирів не буде брати, то водій цього буде робити, це буде робити і нагадувати людям. Він має право їх не брати, ну, не перевозити. А громадян, як показує практика, більшість у всіх є маски. У кого є медичні маски, у кого є вже власні штучні, які своїми руками зробили. Це не є великою проблемою. Просто проблема в тому, що водії маршрутного транспортного засобу самі забувають одягати маски і, звісно, не роблять зауваження, тому що заклопотані перевезенням. А це наша безпека, і ми бачимо, що статистика не може обманювати. Ми бачимо, що в країні взагалі дуже велика кількість захворюваних за добу. І воно буде збільшуватись. Якщо ми хочемо відійти і послабили певні карантинні норми, ми зобов'язані дотримуватися елементарних норм. Це одягання масок, це власне гігієни і тому подібне. Ну, а ви проводили роз'яснювальні бесіди з керівниками, з водіями, перевізниками? От вони були попереджені про те, що буде відбуватиметься перевірка? Особисто я спілкувався з начальником транспортного відділу місцевої влади, і де було наголошено про те, що ми будемо більш жорсткіше виявляти дані порушення, притягувати до відповідальності. Особливо тих водіїв, які забивають, наприклад, повні автобуси, і всі громадяни знаходяться без масок. На що він пообіцяв мені, що проведе роботу з перевізниками всіма. Наскільки мені відомо, деяких, особливо директорів автостанцій, буде запрошено на ТБНС завтра.
І знову вже наголошено, щоб напам'ятати перевізникам про їхні обов'язки. Це наша спільна заслуга, це не тільки потрібно контролювати з боку патрульної поліції. Це наша спільна заслуга. Якщо ми будемо просто контролювати і притягувати до відповідальності, буде певний негатив і ми не доб'ємось. Ми перевірили, далі автобус забив повний людей без масок і поїхав далі. Ви кажете, далі забив. Які місця дислокації ваших постів? Які це території нашого міста? Чи будете ви їх змінювати надалі? Вони в даному випадку зранку ми працювали на 4 локації. Це проспект Центральний, проспект Богоявленський. Інша локація була кільце проспект Центральний Пушкінська. Потім автовокзал і проспект Богоявленський космонавтів. Але це ми поставили такі певні локації, де можливо більше зупиняти маршрутно-транспортних засобів і де велика їхня кількість. Ці локації будуть постійно змінюватися, і це не буде відпрацювання лише там зранку, наприклад, кожного ранку чи кожного вечора. Ми будемо змінювати час. Звісно, ми будемо вибирати той час, де більше маршрутно-транспортних засобів і більше громадян користуються маршрутно-транспортним засобом. Ви маєте на увазі робочі, да? Так, ранок, робочі поїздки на маршрутно-транспортних засобів. Щоб для того, щоб більшій кількості громадян довести щодо обмежень карантинних і потрібно дотримуватись карантинних норм. Це перше. А друге, патрульна поліція буде зупиняти маршрутно-транспортні засоби під час руху, якщо буде дійсно, воно буде видно. От я й хотіла це уточнити, так. Що буде переповнений, наприклад, маршрутно-транспортний засіб, який буде переповнений. Є у нас вже такі випадки, коли ми притягували до відповідальності не на певних постах під час відпрацювання, а під час руху маршрутно-транспортного засобу. Ми зафіксували, дали змогу доїхати до кінцевої зупинки. Відразу висадили необхідну кількість пасажирів, яка була зайва, які були в стоячому вигляді. Потім доїхали до кінцевої зупинки, і на кінцевій зупинці притягнули до відповідальності водія маршрутно-транспортного засобу. Перед цим зафіксувавши все на бодікамеру. Дивіться, як мешканці Корабельного району, знаю, там розташування, наприклад, зупиняють маршрутний засіб десь на вулиці, десь на перегоні, у нас так називають в Корабельному районі. Люди виходять до найближчої зупинки ще дуже багато. Вони мають йти пішки, чи все ж таки їх мають підвести до наступної зупинки? Як оцей процес має відбуватися? Тому що негатив є від цього. Так, звісно, є. Тому от коли ми під час відпрацювання вибрали дані локації і працювали саме на зупинках маршрутно-транспортних засобів, для того, щоб людина могла вийти на зупинці і потім сісти в інший автобус, маршрутку і доїхати до свого місця призначення. Тому ми вибрали певні такі локації. Дійсно, є певні негативи, і я дав вказівку патрульній поліції Миколаївської області щодо того, якщо висаджують певну кількість осіб, то дають змогу доїхати до зупинки і потім на зупинці висаджують, для того, щоб більш зручніше було сісти на інший маршрутно-транспортний засіб і доїхати до свого місця прибування. Є таке ще до вас уточнююче запитання від жителів нашого міста. От запитую, все ж таки, це буде візуальне такий огляд, чи будуть кожен маршрутний засіб зупиняти і перевіряти, а це займе дуже багато часу. Ось про це ще хвилюються наші жителі. Візуальний огляд, повірте, це не дуже багато займає часу. Наприклад, коли ми виявили сьогодні порушення під час, що водій не пройшов медичний огляд, то ми виявили перед цим порушення карантинних норм. Два громадянина стояли, ми зупинили, попросили вийти, попросили інших громадян одягнути маски і потім вже звернули увагу на самого водія, так як у нього на лиці також не було маски, і перевірили документи. А всіх інших там не більше одної хвилини займає час для того, щоб перевірити. Якщо бачимо, що водій дійсно перевозить пасажирів, встановлену норму в захисних масках, ми тільки подивилися і пропустили далі. А скільки ще триватиме перевірка за час? Це залежить від тієї ситуації, яка у нас в державі. Якщо буде погіршуватися ситуація і будуть вноситись певні більш жорсткіші обмеження, то будемо відпрацьовувати. На даному випадку ми також звертаємо увагу на порушення маршрутно-транспортних засобів водіями в зв'язку з тим, що на даному випадку є відпрацювання безпеки на дорозі.
тому що дорожньо-транспортні пригоди в Миколаївській області та по всій Україні дуже виросла за потерпілими і за участю маршрутно-транспортних засобів. З вини маршрутно-транспортних засобів. Тому ми звертаємо увагу також додатково на маршрутні транспортні засоби. Так, і ще на останок коротеньке запитання. Чи буде додатково збільшена кількість маршрутних засобів, якщо ми маємо їздити лише по 10 чоловік, так, чи скільки лише сидячі, чи буде збільшена кількість транспорту? Відповідно до даної пропозиції, я особисто вийду на мера Миколаєва Олександра Сенкевича і запропоную, щоб він вже вийшов з пропозиції до своїх до перевізників, з якими заключений договір. Патрульна поліція не має змоги надати певну вказівку щодо збільшення маршрутно-транспортних засобів на лінії. Це вже залежить від самих перевізників, а також від місцевої влади, які можуть надати пропозицію попрохати перевізників збільшити кількість маршрутно-транспортних засобів на дорогах в зв'язку з тим, що є певні обмеження. Так, і підрезюмовуючи нашу розмову, все ж таки, що номер один мають дотримуватися мешканці? Це носіння захисних засобів, так, у транспорті? Там, де велике скупчення і в закритих приміщеннях, це мається на увазі транспортні засоби, це мається на увазі крамниці певні, коли є закрите приміщення і велика кількість, де неможливо здійснити певну соціальну дистанцію. Це є обов'язковим. І, звісно, дотримуватися особистої гігієни. Особисту гігієну ніхто не відміняв. Зрозуміло. Ну, безумовно. Отже, наскільки дотримувались миколаївці правил безпеки, та чи є штрафи та посилений контроль дієвими способами нагадування громадянам про небезпеку пандемії, такою була тема дня сьогодні. Дякую, що були з нами. На все добре.